Ініціатори заходу – 406-та окрема артилерійська бригада імені генерала Хорунжого Олексія Алмазова та 79-та окрема десантно-штурмова бригада. Зведений оркестр підготував 15 композицій. Підготували українські пісні, пісні про кохання, можливо, це вже класика, це пісні Софії Ротару, наприклад, пісні Івасюка. Крім того, будуть і пісні джазової класики, ну, типу «Караван» та інші. Про мету заходу розповів військовий диригент 406-ї окремої артилерійської бригади Віталій Мацюк. Присвячений всім жінкам, свято весни, свято позитиву. Ми підготували концертну програму з веденим оркестром, щоб порадувати наших жінок, не тільки військовослужбовців, а й також всіх жінок з цим професійним святом, скажімо так. І подарувати хороший настрій, і подарувати, не знаю, емоції, з весною їх привітати. Одночасно з концертом на сцені відбувалося театралізоване дійство. Ми у сценарії, у дії сценічній задіяли ще і наших диригентів. Тобто вони не тільки працюють у якості диригентів на сцені, а ще й реагують на те, що на сцені відбувається. Тобто є ведучі, які напередодні 8 березня щось там виясняють якісь свої відносини. І наші диригенти також втягнуті. Огорчена, розстроєна. Ти сам читав то, що ти писав? На захід запросили жінок-військовослужбовців. 37-річна Антоніна Бузник прийшла на концерт з колегами. Працює старшою медсестрою у військовому госпіталі. У січні повернулася з Маріуполя, де допомагала пораненим військовим у 61-му мобільному шпиталі. Ділиться враженнями від концерту. Дуже приємно, дуже гарно і святково, дуже, дуже гарно. Жінка символізує символ миру, символ доброти, символ краси і всього найкращого, що може бути в нашій країні. Готується до виступу 12-річний Марко Біліченко, син військового диригента. Хлопець підготував пісню. Виступатиме на сцені вперше. Моя місія – заспівати пісню «Кохати час», і я надіюсь, що в мене все добре вийде. Мене іменно диригувати мою пісню буде Віталій Мацюк, а батько буде всі інші. Я роблю це заради того, щоб привітати свою маму, побачити, щоб вона мною гордилася. Як воно бути жінкою-військовослужбовцем, знає 24-річна Аліна Грейвс. Дівчина родом з Криму. Служить у 406-й окремій артилерійській бригаді. З дитинства мріяла про військову справу. Після анексії Криму зверталася до різних військових частин, аби потрапити на службу. Важко, жінок дуже важко беруть. На той момент, коли я намагалась потрапити, я побувала у 4 містах після 14-го року до Миколаєва. І не хотіли брати жінок, це був самий початок, 14-й рік, найзапекліші оці бої, тільки ми були не готові до цього всього. Жінок не брали, було важко потрапити до добровольчого батальйону. Тому я чекала до 16-го року, але 20 років мрії, і мрія збулася. Мені дуже подобається оркестр, я завжди в захваті від того, як грають зведені оркестри нашого миколаївського гарнізону. Мені подобається. Концерт тривав годину. На захід завітало близько 100 глядачів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.